Ми говоримо про те, що в органічній хімії важливо що? Будова. Це типовий урок хімії в технологічному багатопрофільному ліцеї імені Артема Мазура, який проводить Наталя Зима. Каже, власним прикладом показує, аби досягти успіху, потрібно працювати. Хімія – це магія. Хімія – це життя насправді. Я вже декілька років перший урок в 7 класі починаю з того, що я прошу дітей, доведіть, що не потрібно вивчати хімію, і тоді ми не будемо нічого вчити. Для того, щоб отримати 200 балів ЗНО, потрібно працювати, потрібно любити предмет, потрібно розуміти, що твоя праця трансформується в твій результат. Жінка вже вдруге бере участь у щорічній національній премії Global Teacher Prize Ukraine. Цього року у всеукраїнському конкурсі взяло участь понад 3000 педагогів зі всієї України, каже Наталя Зима. У 2018 році я була в топ-50. Цього року мені вдалося потрапити в топ-10. Для мене це премія про те, що я маю мужність сказати, що я хороший вчитель. У всеукраїнській премії року є декілька етапів відбору, розповідає фіналістка. Насправді, оцей шлях до десятки, він досить довгий. На першому етапі відбувається спочатку технічна експертиза, щоб все було заповнене чисто технічно. Ми проводили уроки. За 2 години потрібно було в 2 різних парах підготувати 2 уроки. Один офлайн, один онлайн. Це з різними людьми, з різних регіонів. Мало того, це ж не хіміки були. Директорка ліцею Олена Кенц згадує перше знайомство 20 років тому із Наталією Зимою. Згадує, вона вирізнялася поміж інших. Вона зразу привернула до себе увагу дітей, тому що вона була практиком, вона працювала в лабораторії, вона знала, як цікаво проводити досліди. Хімбіопрофіль, фактично, ми його ввели завдяки Наталі Володимирівні. Жінка говорить, такі вчителі, як Наталя Зима, підносять імідж навчального закладу. Я пишаюся тим як директор, тому що я як заступник вклала в неї дуже багато праці. Потім під тиском, під таким пресом ніколи талант не розвивається. А Наталя Володимирівна, я даю її можливість творити, як вона хоче. Переможця щорічної національної премії Global Teacher Prize Ukraine буде визначено 3 жовтня. Переможцю буде присвоєно 250 тисяч гривень. У разі перемоги Наталя Зима планує витратити кошти на науку. Так я ж мрію про Science Hub в Хмельницькому. Я мрію, щоб науки стали частиною життя кожної людини. Андрій Гуменний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.